Доброго здоров'я, шановні краяни! Сьогодні у програмі «Навзаї» ми будемо спілкуватися із головою Івано-Франківського клубу органічного землеробства і здорового способу життя. Щось приблизно точно я сказав, так? Так, і органічного землеробства, і природного землеробства, і здорового способу життя. І так правильно. Ну, так і так правильно, і очевидно правильним буде те, коли я зауважу, що 20 років як існує оця громадська інституція, так можна казати, так? Так, громадська інституція. Що за цих 20 років такого поступового, цілеспрямованого вдалося здійснити вам як очільнику клубу і тим, хто в більшій чи меншій мірі був з вами? Учасники семінару, колись там, тепер слухачі курсів онлайн. Прошу. Обертаючись, оглядаючись назад на цих 20 років, я, в принципі, пригадала, що перша ідея, яка нас тоді дуже надихнула, це те, що можна відмовитись від перекуповування земельної ділянки. І, власне, плоскоріз Фокіна тоді став тим інструментом, який надихнув на цілу таку, знаєте, епопею в нашому житті, тому що з того часу почалась наша діяльність, і ми проводили величезну кількість семінарів, занять для того, щоб пояснити, розказати і фактично дати альтернативу і перейти від традиційного землеробства до альтернативного. Хочу уточнити. Це було 20 років назад, так. 20 років було, я не заперечую. Хто тоді був вашими активними учасниками, слухачами? Чи це були міські дачники, чи, може, навіть і тягнулися до клубу, і мешканці сіл? Василю Петровичу, 20 років назад це, звичайно, інакший був час. Я пам'ятаю, що була перша стаття, яку я дала в газеті «Галичина». В Галичині було 55 тисяч підписчиків, і ми на той час зібрали перший наш семінар, це було в червні 2004 року, і на цей семінар ми зібрали біля 25 учасників. Ну, насправді, не так багато, але когось зацікавило те, що це щось нове, когось зацікавило те, що можна відмовитися від важкої фізичної праці, когось зацікавило, ну, не знаю, що ще, тому що я вже не пригадую, яка це була стаття, але перший посил був те, що можна змінити відношення до матінки землі раз, не травити її, відмовитися від перекопування, полегшити собі роботу і збирати кращий урожай. Але, звичайно, що мій досвід 20-річний на той момент був такий, що крім самого, знаєте, ентузіазму, ідеї, бажання з цим поділитися, ну, насправді, практики було дуже мало. Тому що я, наприклад, і мала практику роботи на ділянці, ну, це була така, знаєте, практика, мене не заставляли, я просто там допомагала бабусі, допомагала батькам, але це традиційне землеробство, звичайно, там картопля, якісь огірки, що ми там ще вирощували. І потім, коли почалася оця вся історія, ви знаєте, вона була з різними життєвими ситуаціями. Чому? Тому що в якихось випадках не вистачало практики. І навіть розмовляючи з агрономами, спілкуючись з ними постійно, маючи якісь такі бесіди, ми стикалися з повним нерозумінням, що от такого не може бути, тому що не може бути. І нам прийшлося фактично приділити дуже багато часу практиці. Тому що коли приходить щось нове, виникає дуже багато різних питань. І насправді, оскільки клуб працював тоді по території всієї України, і не тільки навіть, то величезний досвід тих людей, які цією ідеєю перейнялися, вони дуже допомогли в тому, щоб виробилася ціла концепція, ціла технологія, яка фактично запаковувалася, наприклад, в статті, певні семінари, тому що ми систематизували цей матеріал, ми його самі вивчали, ми його самі пропагували, і ми, звичайно, мали завжди зворотній зв'язок. Тому що учасники дуже відгукнулися на те, тому що сама ідея бережного відношення до землі, вона є вічною. Тобто тут нічого не змінилося. Єдине, що самі техніки того, як це зробити, от тут ми якраз почали це все, знаєте, вивчати, розбирати і, звичайно, що записувати, конспектувати. І на сьогоднішній день
у нас фактично це все зібрано. І якщо в нас нова людина приходить у клуб, то, звичайно, ми допомагаємо тим, що даємо, наприклад, нашу живоземлю, дає, наприклад, цілий тематичний номер, який розрахований саме на початківця. Чому не треба копати, чому треба використовувати сідеральні рослини, які треба інструменти можна використовувати, чому замість хімії ми використовуємо біопрепарати, куди ми ведемо, тому що є органічне, а є природне землеробство, і це є відмінність певна. І я повинен тут знову дещо уточнити. Так. Ви згадали «Дивоземля», я хочу нагадати, що «Дивоземля» це є часопис, який вже скільки років? З 2012 року. Це у нас, виходить, вже повних 12 років буде в цьому році. Восени 24-го року це буде 12 років. І коли ми почали тільки як газета, тобто ми добирали відгуки, наприклад, друкували агротехніку певних культур, наприклад, рідкісних культур, таких як чуфа, наприклад, мало хто про неї чув, але це надзвичайно цінна лікувальна рослина, урожай якої можна вирощувати краще. І разом з тим для організму це просто, ну, можна сказати, що знахідка. Ми так само давали інформацію по лікарських рослинах, це ще окрема тема, ми про неї не згадували на наших зустрічах, але це надзвичайно така об'ємна, глибока тема, і з нею є над чим попрацювати, і ми почали описувати такі рослини, як іван-чай, чому їх потрібно вживати, як їх заготовляти, ферментація іван-чаю, також агротехніку багатьох культур, які вирощуються на ділянці, тому що це томати, баклажани, перці, пекінська капуста, огірки, як їх формувати, диня, капуста, батат, і зараз уже нові культури, які фактично мало відомі, але все рівно вони вже набирають все більшої популярності. Та ж сама капуста, брокколі, про яку ми говоримо, фізаліс або фенхель овочевий. Ну, тобто є якісь такі культури, які додають відтінку смаку. І людина, яка вирощує, наприклад, або сім'я, яка вирощує для власного споживання, вона фактично забезпечує в себе ресторан, забезпечує супермаркет. Тому що, в принципі, якщо розібратися з агротехнікою тої чи іншої культури, вона не є складною. От, наприклад, візьмемо той самий фізаліс. Він досить такий цікавий, мало хворіє, але якщо рослину раз посадити і потім падає насіння на землю, то на другий рік вона сама і проростає. Ви не докладаєте надмірних зусиль. Тобто, фактично, рослина росте, ви її тільки проріджуєте і даєте можливість їй далі розвиватися. І головне не забути, де та грядка і що саме на ній росте. Ну, це я так трошки для пожвавлення нашої бесіди. І скажи мені, за час, що минув, плоскоріз Фокіна ще в арсеналі, особливо, звичайно, напевно, селян, так? Ви знаєте, не тільки селян, тому що тут же ж завжди перехід відбувається поступово. Тобто найновіше, найсучасніше, найтаке більше наше відкриття, я хочу сказати, що це урожайна грядка. Я чому так говорю? Тому що... Хвилиночку, я знову ж таки, я мушу дещо з'ясовувати, не скільки для себе, а скільки, як кажуть, в інтересі тих, хто нас слухає і дивиться. Оця врожайна грядка, це скільки сотих, чи це гектари, чи як, що це, ну, метраж врожайної грядки, яка з вашого досвіду є найбільш доцільна, найбільш така, ну, доступна, ось, і на ній економічно вигідно вирощувати те-то, те-то, те-то і те-то. Коли мені прийшла ця ідея, вона прийшла чому? Тому що, провівши величезну кількість семінарів, я в якійсь... То це ваша ідея, так? Так, це моя ідея, тому що вона прийшла... І ви маєте на неї патент якийсь? Патенту немає, тому що ми нею, фактично, це є описано в нашій дивоземлі. І по великому рахунку, 2 роки ми спостерігаємо за цією грядкою. Тому що завжди треба мати підтвердження не тільки на своїй ділянці. Ну, тобто я, як автор грядки, не можу сказати, що ой, ця грядка дуже гарна, тільки тому, що у мене там вдався урожай. Дуже важливо, щоб ефективність цієї грядки підтвердили інші учасники із інших регіонів. Тобто не тільки в мене на ділянці, а щоб це працювало, наприклад, і в Одесі, і в Дніпропетровську, і в Рівному, і, наприклад, в Косові. Так? Чекайте, а що ваша розгалуженість така географічно широка? В нас така розгалуженість завдяки інтернету. Тому що коли ми проводимо онлайн-курси, то це означає, що в онлайн-курс може підключитися з будь-якого регіону людина. Якщо в неї є бажання, якщо вона десь отримала таку інформацію. Отримати вона інформацію може або з дивоземлі, або, наприклад, із якихось соцмереж, де ми даємо цю інформацію.
найбільш раціональної урожайної грядки. І тому, коли провівши стільки семінарів і побачивши все-таки, що люди дуже мало практикують, в якийсь момент у мене народилася така ідея, щоб не копати, і можна було отримувати гарний урожай. І цих 3 на 3 метри, Всього-навсього. Урожайна грядка – це те, з якої треба почати. Але може бути кілька грядок таких. Василю Петровичу, саме важливо, щоб ми зрозуміли, як це працює. Я, коли ви пам'ятаєте, ми так само говорили на те, наскільки гарна грядка Володимира Микитовича Розума. І ми цьому присвятили достатньо часу. І насправді, до речі, це хто такий само... Розум? Давайте скажемо нашим, що, що на цих грядках чоловік дійшов до наукового... визнання, так? Так, ця грядка запатентована, вона на сьогоднішній день дуже знана, відома, з нею працюють багато і університетів, і освітніх закладів. Вона так само практикується і в дошкільних закладах, тому що Володимир Микитович робить надзвичайно велику роботу. Тобто і його Міністерство освіти підтримало, це підтримало, дуже важливо. Так, підтримало, і насправді і університети, і він працює з багатьма викладачами на сьогоднішній день. І оскільки ця грядка так само дає розуміння процесів, що ми можемо цю всю органіку правильно утилізувати і дати, потім ця грядка може дати урожай, то в моєму випадку виходить, що ми тут нічого не копаємо, ми цю органіку так само використовуємо і фактично отримуємо урожай. Але 3 на 3 – це для того, щоб побачити, як це працює. Чому я пригадала грядку Володимира Микитовича Розума? Тому що коли люди захоплюються, вони відразу роблять багато, розумієте, грядок таких. Не потрібно цього робити ні в якому разі. Так. Хай не роблять, а хай слухають вас. А я мушу проанонсувати, хто зі мною сьогодні у програмі «Навзаєм». Отже, шановні телеглядачі, у програмі «Навзаєм» обласного телебачення Галичина сьогодні ми спілкуємося з Оксаною Володимирівною Соколан. І це не випадково. Оця поважна гречна пані вже 20 років очолює клуб органічного землеробства. І клуб природного землеробства, і здорового способу життя. Тобто і здорового способу життя. Так. Ну, то продовжуйте за грядки, так, за грядку розуму. Так, і, власне, коли я просто бачила, що коли, наприклад, захопившись ідеєю, розуміючи, що перечитавши і думаючи, о, зараз я таку грядку зроблю, мені все вдасться, то не завжди так ставалося. Чому? Не вистачає знань, не вистачає супроводу, не вистачає, наприклад, розуміння процесів. І зробивши грядку, це означає, і, мабуть, що треба... І, мабуть, найголовніше терпіння, так? Терпіння, так, тому що це все, кожна технологія, вона передбачає певні деталі і нюанси. І тому, враховуючи цей досвід, я, дивлячись на те, які були відгуки, які були, наприклад, так само пропозиції, та вже після того, як люди почали робити грядки, враховуючи цей досвід, я зрозуміла, що дуже важливо, щоб люди не просто читали, не просто вони самі, знаєте, пливли, зробивши ту грядку, а дуже важливо давати підтримку. Давати підтримку, тому що якщо цю підтримку ми не дамо, землеробство, воно все-таки надзвичайно глибоке. Це така майстерність, яку освоїти треба з часом. Не відразу, от зайшов і зразу все тобі вдалося. Ні. Коли ми починаємо навіть щось висівати, то це починається, якщо ми формуємо грядку, то найкраще, звичайно, робити це з осені. І коли ми вже висаджуємо там культури, то кожна культура має свій характер, і на цій грядці вона себе по-різному веде. Отже, для того, щоб отримати цей урожай, ми постійно дивимося про те, що людям вдається, що нашим учасникам вдається через фотографії, які викладаються на практичному онлайн-курсі. Ну, я тут хочу зауважити, що очевидно оця справа вирощування врожаю, як ви слушно зауважили, їй цікаво для домашнього ресторану і супермаркету, так? Так. Ось, вимагає рук, очевидно, ця справа не на пенсійні руки, це справа молодих рук. Так мені чомусь мислиться. Тим більше у сільській місцевості. Якщо ми з вами були в сільській місцевості, що відбувається там восени? У нас велика кількість листя. Ми зібрали урожай, там, кукурудзи, бадилля, куди ми його діваємо, так? Потім у нас лишається трава, у нас лишається солома, у нас маса кухонних очисток, у нас лишається багато чого, що фактично або палиться,
Або викидається. Зокрема, кукурудзяне бадилля, це я спостерігаю. Кукурудзяне бадилля, так. Тому що і скормити худобі люди не можуть, так, але разом з тим і використати не знають як. А от я раджу все ж таки нічого з цього не викидати. І освоївши, чому грядочка 3 на 3? Тому що вона передбачає певну працю, так, але вивчення технології. Якщо технологію не зрозуміти, не вивчити, не можна робити грядки 8, 10, 20 метрів. Це недоцільно. Чому? Іде розчарування. Не розуміючи, як це працює, потім людина в результаті опускає руки і говорить, що ні, це не працює. Воно працює тільки за умови дотримання технології. І ця технологія якраз і описана в нас і в Дивоземлі, і на онлайн-курсі. Є багато тонкощів. Ну, навіть якщо ми зараз про них будемо говорити, вони не дадуть цілісної картини, тому що цілісна картина, вона завжди передбачає поступовість дій, вчасність дій і, відповідно, залежно від того, коли людина почне цю грядку формувати. В нас на сьогоднішній день курси діють таким чином, що ми набираємо групи що 2 місяці. Скільки курсів, до речі? Скільки в нас курсів? Так. В нас один курс називається «Урожайна грядка». Другий курс, який ми зараз от почнемо якраз з лютого місяця, це буде курс «Вирощуємо розсаду від А до Я». Також у нас є зимовий курс, який також от стартує зараз. Це буде курс «Мікрогород на підвіконні». Хто, наприклад, не має земельної ділянки, але хоче вітаміни, то це може бути проросла гречка, амарант, може бути соняшник, може бути маш, сочевиця. Ну, тобто багато культур, які, починаючи, коли починають проростати, вони вмістять величезну кількість вітамінів, мікроелементів. Збільшується кількість вітаміну С в деяких культур в 42 рази. Просто коли насінина набухає, починає проростати, у неї повністю міняється її склад, її хімія. І це означає, що це таким чином впливає дуже добре на організм. Тому це 3 курси. І 4-й курс, який ми почнемо також згодом, це буде курс, який буде називатися «Мій прекрасний сад». Ми в тому році його перше започаткували і побачили в ньому велику необхідність. Тому що дивлячись на наші сади, я просто також розумію, що ми можемо в рази збільшити урожай, в рази. Тобто ми не можемо бідувати на нашій землі, яка би земля не була, навіть на нашому Прикарпатті. Я просто розумію. І вродив сад, вродив так щедро. Куди дітися з тими плодами? Тут все залежить від масштабу мислення кожного, хто займається цим. Хтось вирощує для себе, для своєї родини, для своєї сім'ї. Значить, ми садимо стільки, щоб цій родині вистачало, а не насаджуємо стільки, що потім не знаємо, куди подіти. Тому що коли великий сад, велика кількість продукції, це означає, що а що з цією продукцією робити? Так? Хтось, наприклад, є в мене знайомі, що вони потім продають, чи по ресторанах, там, чи на ринки здають, чи ще щось. Але все залежить від того, який урожай, якщо скрізь яблука вродили. Так? До речі, про ринки. Чи є десь якісь крамниці, де би продавали екологічну чисту продукцію із врожайних грядок? Чи може якісь інші надбано уже в формі опрактиковано і вони їдуть економічно доцільно? Ви знаєте, Василю Петровичу, особисто я орієнтована на родини, які будуть вирощувати для своїх сімей. Чому? Тому що, по-перше, це, розумієте, це натхнення. Це взаємодія з природою, це відкриття різних форм творця, тому що ну, ми забуваємо про це, ми чомусь думаємо, що тільки нам поїсти. Ні, дорогі мої, їжа – це вже наслідок, а взагалі це довгий процес такої, знаєте, взаємодії, любові, радості, споглядання за тим, як ці рослини ростуть. От навіть на грядку дивишся, якщо там красивий огірок, чи та сама броколі, яка дає соцвіття, коли цвіте, чи пекінська капуста. А на плечах ще 20 кур. Корова, коза, 2 свині. Кожна. І яке замилування Василю може Петровичу, тут бути? Кожна людина повинна, знаєте, зважувати. Ми підходимо до того часу, коли кожен з нас повинен, якщо ми любимо корівку, та, або ну, моя бабуся тримала господарство, ну не було для неї це, знаєте, чимось таким, що вона там, ну от, ой, Боже, що мені з цими робити, коровами чи ще. Ні, це любов. Це завжди була любов, тому що вони любили ту корівку, ну, вони за нею доглядали. Але часом домінувала необхідність. Часом буває і необхідність, але знову ж таки, в даному випадку, все-таки це і величезний плюс. Тому що коли в
селі людина має що їсти, має що пити. А місто, воно завжди залежне від когось, розумієте як? Mm. І село тут найбільш стабільне, воно найбільш забезпечене. Тому що якщо людина вміє, якщо вона робить, то вона завжди буде забезпечена і вона завжди буде накормлена. Тому що земля ніколи не дасть людині голодувати. Тільки такі умови, як, наприклад, в 33-му році, так, або в 46-му, коли це був штучний голодомор. Mm. Але коли людина на своїй землі працює, коли вона її відчуває, коли вона знає запах цієї родючої землі, коли вона бачить, як ці рослини розвиваються, цього ніколи не буде. Ніколи. І тут єдине, кожен повинен зважувати, можу я це робити, хочу я це робити, mm-hmm. чи це необхідність, яку на сьогоднішній день треба зробити, але тоді що зробити для того, щоб це змінити. Ну, тобто тут залежить від багатьох чинників. Стверджує Оксана Соколан, що багато на землі, і, зокрема, на віддачі врожайної грядки залежить від багатьох чинників. Шановні краяни, ще раз нагадую, що сьогодні в програмі «Навзаєм» обласного телебачення «Галичина» ми спілкуємося із Оксаною Володимирівною Соколан, яка 20 років віддала для того, щоб ми з вами, живучи в місті і в селі, були господарями того господнього дару землі святої і почувалися на ній заможно, не виснажувались у роботі. Ну і я так розумію, що багато чи практично все залежить від кожного, від розуміння тієї справи, за яку людина взялася. Скажіть, будь ласка, а на державному рівні упродовж цього 20-ліття були якісь реальні спроби, здвиги, міркування щодо руху органічного землеробства? Скажемо так, що з ініціативи Володимира Макітовича, наприклад, так, це перейшло... Того ж Розуму. Розума, так. Це перейшло також і в освітні заклади, тому що, наприклад, центри природи, як правильно називаються, не можу сказати, але я знаю, що в той момент там ця грядка вивчалася, і це розповідалося і в школах, і розповідалося, наприклад, про те, наскільки важливе органічне землеробство, як приклад, це використання саме грядки Володимира Макітовича Розума. Це, мабуть, ну, найбільше досягнення, і то, мені здається, що це все ж таки ініціатива Володимира Макітовича, який своєю постійною такою, знаєте, впевненою роботою стукав у різні двері, де йому відчиняли, і тоді, звичайно, що ця ініціатива або підтримувалася, або не підтримувалася. Зі своєю ініціативою ви старалися десь, як кажуть, репнути якимись владними дверима? Знаєте, Василю Петровичу, я, мабуть, все ж таки не старалася так. Чому? Тому що я бачу кінцевий результат, власне, через ті родини, які можуть чомусь навчитися і будуть в цьому зацікавлені. Щоб сказати, що для мене дуже важливий інтерес самих людей. Якщо це іде через навчання, яке люди не завжди готові сприйняти, то для мене очевидно, що результат тут буде гірший. А коли, наприклад, ми позиціонуємо, що тут у вас є такі можливості, і люди приходять з бажанням щось вивчити, то результат набагато кращий. Набагато. Особливо, коли люди роблять свої практичні дії. І на сьогоднішній день є такі, ну, в мене є таке бачення, що грядка вже себе проявила протягом 2 років. В різних сезонах, в різних кліматичних умовах. Коли була спека і коли була надмірна волога. І це означає, що зараз, якщо вийти на те, щоб більше людей про неї почуло, то мені здається, що і більша кількість учасників взагалі змінять повністю відношення до землі і побачать, наскільки це перспективні, щедрі, гарні врожаї можуть бути, попри те, що я сказала. Тому що я чому весь час за урожай говорю? Тому що це те, що найбільше зрозуміло і сьогодні. І я теж так? Про урожай. Так. У році, що минув. Так. Якою була віддача врожайної грядки моєї співбесідниці? Якщо навіть це так хоча приблизно перевести у гривні. Так, от, наприклад, я брала одну грядочку, її довжина 7 метрів,
і ширина 3 метри. Ну, тобто, звичайно, я вже не початківець, я закладаю довші грядки. І тому, це була що у нас бачу... одна єдина у вас ця грядка? Це одна, ні, не одна єдина. У мене багато грядок, але це на прикладі одної грядки, тому що там засаджується то і компостна. То ви зараз викладаєте досвід з однієї так, грядки? Так, з однієї грядки, ширина якої 3 метри і довжина якої 7 метрів. Тобто це є 21 квадратний метр площі, яка задіяна під урожайну грядку. На цій грядці у нас 7 метрів по 60 сантиметрів три таких доріжки. Тобто це означає, що там лежать органічні теж рештки, і ця площа не використовується під культури. Тобто, точніше, вона використовується, але ми маємо можливість пройти, дати достатньо освітленості рослинам, забезпечити хороше коренеутворення, а отже вегетацію, і разом з тим провітрюваність. І така грядка, я порахувала, це десь 5,5 тисяч гривень дає урожай, якщо перевести на ціни сьогоднішнього дня. Ну, наприклад, той самий пастернак. В нас зараз в супермаркеті ціна за кілограм 129 гривень. Броколі у нас на сьогоднішній день вартість 1 кілограма 220 гривень. Цінна надзвичайно дієтична культура. Та? Кукурудза продавалася у нас по 10 гривень качан. Ми зібрали біля 100 качанів кукурудзи. Та? Також ми зібрали огірків 30 кілограм. Ми самі їх законсервували, і там урожайність дуже висока. Беремо по 30 гривень за кілограм. При тому, що я говорю про те, що тут немає жодної хімії, тут все тільки біотехнології, тут тільки використання біопрепаратів і передбачування, тобто аналіз того, що можна зробити для того, щоб цей урожай вберегти, так? Тому що є, звичайно, різні ризики, білокрилки, там, слимаки і так далі, і тому подібне. І крім того, ми ще зібрали урожай ранньої капусти, рання капуста і зелень, цибулі. Рання капуста в нас теж, ну хай там рання капуста була по 30 гривень за кілограм чи по 20, ну скажімо, сама дешева з усіх, що були. Це якщо брати в еквіваленті гривні, так? Якщо брати в еквіваленті насолоди, яку отримуєш, ну тут не можна це описати, це не можна в цінник перевести, тому що коли весь час підходиш до грядки, а от вона красива, гарні рослини, вони розвиваються, вони зелені, вони плодоносять. І промовляє врожаєм, і так, ти вже відчуваєш так. В кишенях шелестіння гривень. Не відчуваєш шелестіння гривні, я просто це зробила спеціально для програми, тому що для когось це важливо, розумієте, як для мене важливо те, що я маю цей асортимент культур. Мені не треба їхати в супермаркет, мені не треба їхати на ринок, тобто я цього не роблю на сьогоднішній день. Фактично я можу велику кількість продукції виростити в себе на ділянці. І на сусідське око як сприймається такий доробок? Ви знаєте, по-різному, тому що хтось не має часу, хтось не має бажання тим займатися, тому що для багатьох все-таки землеробство... А комусь взагалі все по цимбалах? А комусь все по цимбалах, але це до пори до часу. Коли в нас зараз, на сьогоднішній день, кошик для того, щоб прокормити сім'ю, зростає в ціновому еквіваленті, то я думаю, що ну я би не хотіла, щоб це було, знаєте, як безвихідь. Що нам треба це робити, щоб безвихідь, тому що ми не можемо собі щоб щось ситуація купити. Не так. Заставляла так. Ситуацію. Я так. За те, щоб ми з точки зору зміни відношення до власної землі, чому відбуваються війни, чому відбуваються якісь такі події, які насправді нас дуже, знаєте, от на сьогоднішній день пригнічують і насправді викликають цей шалений сум, тому що ми десь і втратили любов до цієї матінки землі. Ми як споживачі фактично весь час хочемо більше, більше, більше. Ми винищуємо різноманіття рослин. Ми зараз фактично технології, які біля від 16 до 29 раз передбачають обробку, ну тої самої картоплю, тих самих садів. Ну, тобто, якщо подивитись на технологічні карти вирощування дуже багатьох культур, то не вникаючи туди, здається, що все гаразд. Ну, коли ви вникаєте туди, коли ви починаєте це розуміти, то ви в якийсь момент ловите себе на думці, а для чого мені такі продукти харчування, якщо вони мене не оздоровлюють, а вони навпаки невідомо, що мені дають. Тому що кількість вітаміну С зменшилася, наприклад, в продуктах, які ми зараз вживаємо. Тому що інколи пишеться якийсь рецепт або пишеться якийсь лікувальний рецепт. І там вказується на те, скільки там вітаміну С, скільки там, наприклад, якихось мікроелементів, та заліза там чи чогось. А цього немає. Тому що не може дати бідна, виснажена земля дати те, що колись ми прописували 100 років назад. Немає такого. І тому на сьогоднішній день нам дуже важливо відновити оцей баланс, дати можливість кожній людині зрозуміти, що цінна
дійсно цілюща продукція, вона буде тільки на тій ділянці, де не використовується оця вся надмірна кількість, оце навантаження на землю. Тому що сьогодні, якщо говорити з великими фермерами, то ви відчуєте, наскільки це понижаються результати. І вони сьогодні навіть задумуються про те, щоб відновлювати родючість землі через використання біотехнологій, тому що насправді це все не має ніякого розвитку, не має ніякої перспективи. Земля страждає. Ми до цього дійдемо, але це очевидно при спокої, коли запанує мир. Ось, ну і тут вже знову ж згадую слово «ситуація заставить». Я так скажу Василю Петровичу, що би не відбувалося, які би події не були, людина ніколи не відмовляється від харчування. Все рівно їй треба підтримувати. Навіть якщо ми в якихось складних ситуаціях, ми повинні мобілізуватися, ми повинні тримати свій внутрішній стержень, свій баланс. Людина без здоров'я зможе це зробити? Ні в якому разі. Ми повинні свідомо тримати от цю картинку того процвітаючої нашої України, нашої рідної землі. А невже людина це може зробити, коли вона голодна? Коли вона холодна? Коли, розумієте, коли вона в такому стані? А цього не буде. Як мовиться, на розходини ще секунд 20, але так скоромовочкою. Я пасу оком диву землю, часопис, і тут є культури, мені незнайомі, то що сьогодні є могло би давати найбільший врожай? А на урожайній гряці? На урожайній гряці. Не скільки врожай, а в якомусь перерахунку економічному вже. Все залежить від того, до чого, ну, я взагалі за те, щоб ми вирощували... Давайте перераховуйте кілька культур і на цьому будемо розбігатися. Якщо, наприклад, батат взяти, вартість батату 100 гривень за кілограм. Цей батат прекрасно росте на компостній частині урожайної грядки. Прекрасно. Якщо ми беремо кореневу петрушку, вартість так само, ну, от пастернак 129 гривень, коренева петрушка коштує не дешевше, тому що це дуже-дуже цінна, дуже цінний коренеплід. Вирощуємо кореневу петрушку, ми на такій гряці два рядки можемо спокійно сіяти і також отримувати урожай. Огірки – це без питань, розумієте як, тому що ми можемо фактично забезпечити свою сім'ю з однієї такої урожайної грядки, тому що якщо сім'я 4 чоловіка, то це вистачить фактично з головою, якщо це правильно все зробити. Єдине, що я кажу, що тут технологічно зрозуміти, як це працює. Якщо ви цю технологію освоїте на маленькій грядці, ви можете розширити це на всю свою ділянку з часом і робити це не стрімголов, а робити це поступово, виважено, розуміючи ці процеси, насолоджуючись цими процесами. Тому що у вас завжди буде що з ділянки, що треба десь утилізувати, буде десь подіяти. Буде так, як буде, звичайно, якщо докласти рук і розуму. Я далеко не все запитав, ви далеко не все сказали. Очевидно, ми такі програми, крім, звичайно, тих ваших програм «Господар», ми будемо час від часу заефірувати. Можливо, це нам і вдасться. Я вам дякую, Оксано Володимирівно. А вам, шановні краяни, нагадую, що у програмі «Навзаєм» обласного телебачення Галичина ми спілкувалися із Оксаною Володимирівною Соколан, очільницею, називайте правильно, Клубу природного землеробства і здорового способу життя «Земледар». На цьому і розходимось. Будьмо здорові. Всього найкращого. До побачення.